Ja, das sei doch ein Шановні друзі, ми повертаємось на київський стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Другий тайм матчу 19-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Арсенал приймає чернігівську «Десну» і поступається 0-1. Денис Фаворов на 40-й секунді цього матчу забив поки єдиний гол у поєдинку. І заміна у складі Арсенала. Олександр Ковпак вийшов на поле замість Сергія Семенюка. Копак із чернігівської Десни якраз прийшов у Арсенал. Першу частину нинішнього сезону Копак провів у Чернігові, але грав дуже мало. Лише 71 хвилину в 7 матчах чемпіонату прем'єр-ліги Олександр провів на полі у складі чернігівчан. Має він в своєму активі 58 матчів за столичний Арсенал, де виступав в сезоні 2010-2011, 2011-2012 та половину сезону 2012-2013 років. 58 матчів і 14 забитих м'ячів. Ну, зараз, звичайно, велика надія у Арсенала на 36-річного форварда. Форварда, який дуже добре знає суперника, який дуже добре знає можливості своїх сьогоднішніх опонентів. Форварда досвідченого і форварда, я б сказав так, найзабавнішого серед усіх футболістів групи атак, які є зараз у розпорядженні Ігоря Леонова. Скажемо відверто, атаки дуже скромної. Ковпак виходить на вістря атаки. Сергій Семенюк, якого він замінив, грав на позицію правого вінгера. І Владислав Алексєєв переходить на цю позицію на другий тайм. Тобто структурно, в принципі, Арсенал нічого не змінюється. 1-4-2-3-1. Але є заміна за персоналію. У Десни немає замін взагалі, і тому давайте до складів Арсенал. Роман Підківка у воротах. От пропустив м'яч Підківка на 40-й секунді. В принципі, знову ж таки, звинувачувати в цьому пропущеному м'ячі воротаря категорично, я вважаю, не можна. Дозволили пробити Фаворову за меж штрафного майданчика, і Фаворов пробив так, що Підківки шансів рятувати не було. Тож Підківка у воротах Арсенала. Максим Жичиков справа в обороні, зліва Владислав Дубінчак. У центрі Дмитро Башлай і Сергій Вакуленко. Середня лінія Павло Оріховський, В'ячеслав Танковський, опорні півзахисники. Атакувальні хави. Зараз в другому таймі Владислав Алексєєв справа, зліва Гігам Кадімян. В центрі Артем Козак. І на вістрі атаки в другому таймі Олександр Ковпак, який вийшов на поле після перерви. У Десни Ігор Литовка у воротах. В обороні Денис Фаворов на правому фланзі. Зліва грає Андрій Слінкін. У центрі Андрій Гітченко та Максим Імірекол. Середня лінія Владислав Огіря, Андрій Богданов. Опорні хавбеки. На флангах Єгор Картушов та Олександр Волков. На флангах півзахисту. І два форварди на вістрі. Денис Безбородько і трошки глибше грає Олександр Філіппов. Ігор Леонов, нагадаю, сьогодні ще раз дебютує як головний тренер Арсеналу. Олександр Рябоконь, головний тренер Десни. Ну, знову ж таки, ми говоримо про матч команд, які влітку підвищились у класі. В першому колі Десна обіграла Арсенал 1-0 і тоді теж забив Фаворов, але не Денис, а його брат Артем. Він зараз ще на лаві запасних. Давай.
Сьогодні Фаворов. Але інший відзначається. Зараз йому допомогу надають після цієї боротьби із Ковпаком. Ну і звичайно, це от гол Дениса Фаворова. Полегшує завдання Десні, навпаки, ускладнює для Арсенала. Величезні проблеми в Арсенала з атакою. Дуже слабкий перший тайм у виконанні Семенюка. Ну, показують по центру Артем Фаворов. Дуже слабкий перший тайм у виконанні Семенюка. Дуже слабкий перший тайм у виконанні Козака. Владислав Алєксєєв взагалі на голодному пайку в першій половині зустрічі перебував. Практично не зустрічався із м'ячем. Повільний Арсенал у переході з атаки в оборону. Десь нам встигає перебудовуватись і закриватись у захисті. В принципі, те ж саме можна сказати і про іншу команду. Десна теж повільно виходить з оборони в атаку. Дозволяє Арсеналу закриватись в захисті. І як наслідок, що не передача, то в боротьбу. Але Десна буде задоволений, навіть якщо до кінця цього матчу поєдинок пройде в перепасовках між центральними захисниками Гіченком та Імерековим. І суперник зовсім не атакуватиме. Десна веде в рахунку. Арсеналу потрібно ризикувати, Арсеналу потрібно намагатись щось змінити в цьому поєдинку, намагатись щось створити, намагатись щось забити. Дуже бідний з точки зору творчості, з точки зору створених моментів матчу. Вакуленко тягне м'яч вперед. Дубінчак. Активний на атаку Владислав Дубінчак, але жодна його флангова передача, яких було вдосталь, яких було на порядок більше, ніж з протилежного флангу, з флангу Жичикова в першому таймі, жодна з передач Дубінчака адресата не знайшла. Роман Підківка виходить із воріт, попереджає Картушова, який другий тайм починає там, де закінчував перший, справа в півзахисті. Філіпов. Офсайд. Неуважно зіграв Картушов. Положення поза грою. Незадоволений рішенням асистента арбітра Картушов. Ну, такий собі момент. Не скажу, що однозначний офсайд. Позиція Максима Жичкова. Потрібно оцінювати відносно Картушова. Цілком вірогідно, що навіть на одній лінії, можна ті Жичков ближче до власних воріт був, ніж Картушов. Але епізод не мав якогось такого гострого розвитку, тому я думаю, що дискусій багато не буде. Оріховський. Тягне м'яч вперед. Павло Оріховський. Дубінчак. Кадімян. По своєму флангу грає Кадімян. Звідти йде подача в штрафний майданчик і падіння Алєксєєва. Проте арбітр вважає, що Алєксєєв порушував правила, так, в цьому епізоді. Козак виконує подачу. Алєксєєв фолить проти Слінкіна по іншому. Так. Видно повтор. Дійсно, Алєксєєв фолить проти Слінкіна, руку виставляє, кладе на плечі супернику. І це фіксує Олександр Дердо. Слінкін дає довгу передачу. Безбородько, скидка назад на Філіпа. Філіпа б'є по нозі Танковського. Це жовта картка. Не повинен шкодувати Філіпова Дердо. Так, звичайно, не навмисно. Якби навмисно, це була б червона картка. Тут теж все зрозуміло. Філіппо починав свою кар'єру, до речі, в київському Арсеналі. Ще в 2012 році дебютував в прем'єр-лізі якраз у складі канонірів. Зараз один із найкращих бомбардирів Десни. 4 м'ячі забив в 16 матчах першого кола Філіппо. Найкращий бомбардир Денис Безбородько. В його активі 5 забитих м'ячів. Оріховський. Вакуленко. Жичиков. Башлай вибиває м'яч вперед. Там боротьба і підбирання виграють футболісти Десни.
Дубінчак, здорово, в підкаті зупиняє передачу на Філіпова. Жичиков. Танковський. І знову подивіться, який розрив між лініями зараз у Арсенала, коли мова йде про атаку. От зупиняє м'яч Танковський. 20 метрів нікого немає. 20 метрів жодного із партнерів немає. Всі вони вже стоять і чекають передачу або за спину захисникам Десни. За спину жодна передача сюди не пройшла в жодної з команд. Постійно йде довгий пас, це боротьба, і боротьбу виграють футболісти оборони. Як з одного боку, так і з іншого боку. Слінкін, довга передача, боротьба, підбирання виграють футболісти Десни. Волков, подача, грає головою Дубінчак, Підківка, вже за межами поля забирає м'яч у руки. Роман Підківка, якому зараз 23, дебютував в прем'єр-лізі ще влітку 2013 року. 47 матчів за львівські Карпати провів Роман Підківка. Свого часу харківський металіст за цього футболіста, той металіст, сильний металіст, так? Пропонував, багатий металіст, пропонував за Підківку мільйон доларів. Карпати не продали. В нинішньому сезоні, ну ви знаєте, Підківка грав за молодіжну збірну України. І його називали одним із найталановитіших молодих українських воротарів. Але в нинішньому сезоні Карпати не розраховували на Романа Підківку, взагалі з воротарями. Цікава ситуація. У Карпат придбали двох воротарів. Кучинського і Пенькова. І потім після чого взяли в оренду ще одного воротаря Микиту Шевченка із Донецького Шахтаря. От Підківка зараз в Арсеналі. Без ігрової практики не грав ще в нинішньому сезоні. Ну і сьогодні ігрової практики, в принципі, Десна йому не дає. Або можна сказати, як комплімент для оборони Арсеналу. Оборона Арсеналу не дозволяє своєму воротареві вступати у гру. Сподіваюсь, там чай приносять підківці і литовці. Адміністратори. Тому що прохолодно, а роботи немає, руху ніякого немає. Підкат проти Безбородька, в межах права вважає арбітр. Танковський обіграє Філіпова. Танковський віддає передачу на правий фланг. Жичиков випускає м'яч за межі поля, за бокову лінію. Безбородько фолить повітряній боротьбі, на думку Олександра Дердо. Арсенал атакує лівим флангом, Кадімян. Ковпак. Міреков вибиває м'яч на кутовий. У стандарт. Шанс для господарів поля. Подача. Удар по воротах. Вакуленко пробиває. Повз ворота проходить м'яч. Ще один екс-футболіст Арсенала на наших екранах. Андрій Гідченко. 13 матчів в сезоні 2012-13 років у складі Арсеналу провів. Ну, перед переходом до Десни був лідером Олександрії. Перейшов влітку в чернігівську команду. Де є беззаперечним лідером оборони, стовбом оборони. Ключовим футболістом команди Олександра Рябоконя. Артема Фаворова готує до виходу на поле Олександр Рябоконь. Так,
Дубінчак відбирає м'яч у Філіпова і штрафний заробляє. Годину відіграли команди. Три удари Арсенал, три удари Десни, по одному удару в площину воріт. Жичиков тягне м'яч правим флангом. І заробляє кутовий для своєї команди. Подача. Вибиває м'яч Денис Фаворов. Підбирання, удар з лету і вище воріт Оріховський б'є. Порушення правил проти Богданова і жовта картка Танковському. Ані, зразу сужай твій м'яч, що ти відтюрш. Богданов виконує штрафний. Подача, штрафний майданчик Арсеналу. Грає в цей м'яч Оріховський і кутовий для Десни. Можна заміну проводити. Артем Фаворов міняє Безбородька. Очевидно, Олександр Філіппов зараз буде грати на вістрі атаки, Артем діятиме з глибини. Теж різносторонній атакувальний футболіст Артем Фаворов. Тут кутовий, вибиває кулаками підківка, боротьба за підбирання. Виграє її Богданов. Ще удар по воротах від Філіппова. Пуще воріт. Мірекова нам показує. Ова, чи не помиляюсь, Філіппов пробував все-таки. А може і Міреков? Двоє Філіппов і Міреков йшли на цей м'яч. З першого повтору здалося, що все-таки Філіппов був першим на м'ячі, першим влучив по м'ячу. Артем Фаворов добре з глибини атакує, швидкісний футболіст. Повинен додати трошки динаміки грі команди в центрі поля. Грі команди в атаці, але це в теорії, тому що поки що слово динаміка, термін динамік, це останнє, про що можна говорити, характеризуючи цей матч.
повільно, боязко, поперед-назад, передачі. А якщо передачі вперед, то коротка на 60 метрів, інші довго. Все в боротьбу. Башлай. Жичко. Назад відіграє Козак, Танковський. Переводить на лівий фланг. Зараз хороша комбінація, хороша атака Арсеналу. Дубінчак перетримує м'яч. Дубінчак повертається назад. Картушов відбирає. Артем Фаворов. Богданов. Переведення ліворуч. Волков. Богданов. В дотик вперед. Башлай вибиває м'яч. Алексеєв, Танковський. Оріховський. Дубінчак. Гру рукою Дубінчака фіксує Олександр Дердо. Десна виконує штрафну. Один! Куда ты бьешь? Оріховський. Дубінчак грає назад. Вакуленко. Башлай, Вакуленко. Башлай. Вакуленко. Дубінчак, дотик до Кадімяна, той назад. Знову Вакуленко з м'ячем. Танковський відкривається, отримує пас. Довга передача від Танковського. Алексеєв бореться за м'яч із Гіченком. Слінкін пасує назад, падає в штрафному майданчику Десни Ковпак, по-моєму. Не Алексеєв падав. Дивимось повтор. Хотів пенальті. Футболіст чернігівської команди. От Ковпак біжить. Плече в плече штовхає його і Мяреков. Олександр Дордо вважає, що м'яч був на ігровій відстані. В цьому епізоді це була боротьба за м'яч. Богданов жовту картку дістає. Порушив правило Танковський проти Волкова. Ногу зіграв. А потім вже Богданов сфолив. І якраз от фол з боку Богданова зафіксував Олександр Дердо. 69-та хвилина пішла. Жичиков назад грає, Танковський вперед грає. Довга передача. Фаворов, Денис виграє боротьбу за м'яч. Підбирання за футболістами Арсеналу і тут же втрата м'яча. Фаворов вибиває м'яч. Оріховський. Вакуленко. Башлай. Рухається з м'ячем вперед після 40-секундних роздумів. Далі порушує правила проти Богданова. Давай, давай!
Бачите, епізод показує Дердо Волкову. Вставай. Фолу не було, а далі. Жовту картку дістає Богдана. Хоча попередні повтори, якраз повтори Даноборства Танковського з Волковим, показує, що Танковський зіграв ногу супернику на м'яч. Правим флангом атакує Десна, Картушов. В центр передача, Огіря, Картушов. Богданов зумівся таки віддати праворуч на Огірю, той сам проти двох суперників, грає назад. Денис Фаворов, його подача. Артем скидає вниз, глибше, удар по воротах. Картушов пробиває з двійника, за меж штрафного майданчика. Пробиває повз ворота. Комбінація по-братськи, брат. Один брат подає, інший скидає м'яч грудьми під удар партнеру. Філіпов не зупинив м'яч між лініями. Федімян. Ще одна заміна в Арсенала готується, по-моєму, Осман. Готується до виходу на поле. Олександр Осман, так, то ось другий номер у нього. Оріховський. Не проходить його пас. М'яч відскакує до Павла Оріховського. Бакуленко. Башлай. Довга передача. І Міряко вибиває головою. Жичиков. Прострільна передача. Слінкін ставиться під каті. І від лівого захисника Десни м'яч виходить за межі поля. Кутовий. Подача. Вибивають м'яч гості. Огіря. Пасує на Картушова. Той грає пасом вперед. Філіпов. Дубінчак його наздоганяє. Стелла це в підкаті. Вибиває м'яч в аут. Танковський розганяє атаку своєї команди. На хорошій швидкості рухається вперед, віддає передачу направо. Алексєєв тут. Подача в Слінкіна. Четверта хвилина матчу. Без моментів Арсенал у другому таймі. Десна теж без моментів, але Десна веде в рахунку 1-0. Протягом цього сезону Арсенал понад 30 футболістів заявив. Понад 30 новачків. Оріховський помиляється з передачею. Філіппо. Огіря.
Картушов. Денис Фаворов. Філіпов скидає м'яч напрямку Картушова, але вчасно відскакує назад Оріховський і перехоплює цю передачу. Це Дем'ян. Набирає швидкість на лівому фланзі, виконує простріл. Мєреко м'яч вибиває. Дубінчак, його подача. Небезпечно може бути. Удар по воротах. Повз ворота проходить м'яч. Ковпак кричить на Алексєєва, що дальню непогано було б замикати. Подивіться, як грає Алексєєв. От вам центр форвард. От позиція, яку він займав, що вона давала йому як футболісту, так і йому як атакуючому футболісту в даному епізоді. Звичайно, читає дальню стійку, звичайно, думає, як створювати остроту, де створювати остроту. Там, де стояв Алексєєв, передача аж ніяк не пройшла б від Ковпака, який боровся за м'яч, пробивав падіння. Осман замінив Алексєєва. Осман лівий захисник. Зараз виходить на правий фланг атаки Арсеналу. Волков. Десна в атаці. Волков в чужому штрафному майданчику. І від нього м'яч покидає майже поле. Вінгер. Креативний гравець. Опиняється в чужому штрафному майданчику один в один із опонентом. І просто банально б'є м'ячем в нього, навіть не намагаючись якимось обманним рухом обіграти свого візаві. Спробувати вийти на ударну позицію. Богданов лежить на газоні, Богданов допомогу потребує. І тим часом Михайло Сергійчук готується до виходу на поле у складі Десни. Сергійчук виступав за Ворсклу в першій частині сезону. Провів 15 офіційних матчів, 10 в прем'єр-лізі, 4 в Лізі Європи, 1 в Кубку України і не забив жодного м'яча. Давай, давай, ще, пацани, ще, блядь! Єбать, тут пиздець. Давайте ще додати, пацани, ще немного, не так, давайте, давайте. Михайло Сергійчук міняє Богданова. Свого часу разом з Богдановим грали у Донецькому Олімпіку. Після Олімпіка Сергійчук виступав за Рівненський Верес і потім за Полтавську Ворсклу. Богданов центральний півзахисник, Сергійчук форвард. Таким чином Артем Фаворов буде грати в центрі поля в парі із Владиславом Огірі на позиції, яку займав Богдан. Сергійчук піде на вістрі атаки, Філіпов знову повернеться на позицію, так мовити, другого форварда, яку він обіймав в ситуації, коли Денис Безбородько грав. Ну і третя заміна у Арсеналу. Андрій Домбровський. Замість кого виходить? Замість Артема Козака виходить Андрій Домбровський. Один із неновачків Арсеналу. Який сьогодні в заявці. Ну, Осман теж не новачок. Три матчі він відіграв у першій частині чемпіонату. Попереднім клубом Османа були львівські Карпати. Але у Львові він абсолютно себе не проявив. Давай, ще.
Десна виконує штрафний. Артем Фаворов подає. Гіченко бореться за м'яч і Башлаєв вибиває. Удар по воротах, Ігор Картушов. Перший на підбиранні, пробиває за меж штрафного майданчика і пробиває повз ворот. Кадимян. Домбровський. Направо переводить м'яч. Осман. Подача. Вибиває м'яч Денис Фаворов. Порушує право Домбровський. І штрафний на користь Десни призначає Олександр Дардо. Башлай. Перехоплює м'яч Фаворов. Башлай врізається в Сергійчука в боротьбі за м'яч. Без фолу тут зіграно. Кадімян. Дубінчак. Кадімян. Башлай. Довга передача із м'ячем Денис Фаворов. Огіря переводить на лівий фланг. Слінкін. Один дотик Волков пасує вперед на Сергійчука. І тут таке цікаве зіткнення Сергійчука із Башлаєм. М'яч грає Башлай. Без фолу. Чисто. Ще й м'яч від Сергійчука покидає межі поля. Порушення правил проти Волкова. Осман Фалик помінялись позиціями. Осман і Жичиков. Жичиков грає як півзахисник. Правий Осман як правий захисник. Картушов. Денис Фаворов. Намагається один в один обіграти Дубінчака. Дубінчак надійний в цій ситуації. Надійно грає у відборі. Домбровський. На лівий фланг передача. Там Танковський опиняється. Дивовижний Танковський. І знову хороша робота захисника. В цьому випадку Дениса Фаворова. Хороша оборонна робота. На даний момент, якщо дивитись турнірну таблицю онлайн, після цієї перемоги Десна підіймається на п'яту сходинку турнірної таблиці. Але Ворскла ще не грала свій матч 19-го туру. У Десни, Ворскла і Маріуполя по 27 очок. І різниця забитих і пропущених м'ячів у Десни 0, у Ворскли мінус 3, у Маріуполя мінус 9. У нас тільки 4 команди на даний момент в чемпіонаті із позитивну різницю забитих пропущених м'ячів. Шахтар, Динамо, Олександрія і Зоря. Розумію я цю дівчину. Казковий футбол, весела гра, феєрична, емоційна. Шедеври індивідуальної майстерності, шедеври командної взаємодії. Ми бачимо виконання Арсенала та Десни. І в цій ситуації тільки воротарів шкода, тому що
прохолодно в Києві, в ноги холодно. Вратарі могли сьогодні не проїздити на цей поєдинок. Десни в наступному турі домашні матчі з київським «Динамо». На жовту картку тим часом Башлай дістає. У Десни домашні матчі з київським «Динамо», потім виїзд у Полтаву до Ворскли. І домашній поєдинок із футбольним клубом «Львів». Львів'яни все ще залишаються серед претендентів на місце у топ-6 за підсумками першого етапу. Ворскла сьогодні приймає Карпати. Потім виїзд у гості до Зорі, потім домашня гра із Десною і виїзний матч із київським Арсеналом. Давайте ще Маріуполь подивимось. Маріуполь на виїзді з Олександрії зіграє, потім вдома із Чорноморцем і на виїзді проти львівських Карпат. Хоча, знову ж таки, от дивишся календар, хочеш десь оцінити, в кого кращі шанси, хто більше візьме, хто має менше шансів у цих от наступних матчах. Але це в умовах нашого чемпіонату зробити неймовірно складно, практично нереально. По-перше, ми не знаємо, що зараз собою представляють команди після зимової перерви. От вгадай сьогодні, Арсенал, Десна. Арсенал абсолютно нова команда, повністю нова команда. Яка її сила? Вгадай ФК Львів вчора, вгадай Чорноморець вчора. Теж багато нових футболістів, бурхлива трансферна діяльність в період зимової перерви. Прикривання на фото облич потенційних новачків колежами там якимось в вигляді газону. Одним словом, готували хто як міг. І знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, що у нас чемпіонат такий, де фактично кожен у кожного може відібрати очки. Ну, сьогодні. Ну, не забий Десна в дебюті матчу. Ну, матч на 0-0. 88-ма хвилина. Арсеналу потрібні очки, Арсеналу потрібно відігруватися. Арсенал програє 0-1. І, в принципі, зараз, глобально кажучи, немає значення, це буде 0-1 чи це буде 0-2. Що робить Арсенал для того, щоб врятувати сьогоднішній матч? Де якісь ходи тактичні, тренерські? Де банальна навала, подати у чужий штрафний майданчик і боротьба за ці м'ячі? Де банальне намагання врятувати цей матч, зрівняти рахунок, здобути очко? Неважливо, 0-1 чи 0-2, але можеш бути 1-1, якщо команда бодай спробує. Арсенал не пробує. Тому і людей на стадіоні 50 тисяч. Навіщо дивитися футбол у виконанні команди, яка не намагається взяти очки в матчі? До Десни питань менше. Якщо б була інша ситуація, так, 1-0, наприклад, на користь Арсеналу, тоді до Десни ті ж би питання виникали. Але Десна, що тут скажеш, прагматично, так, обидві команди підійшли до матчу. І Десна зараз, з точки зору прагматичності, ну, вона бере свої три очки. 1-0 – це три очки, це 27 пунктів загалом в таблиці, це п'яте місце. Тому питання виникає до Арсеналу. Дивись, дивись!
Зараз хочеться почути тих, хто говорить про розвиток українського футболу. Давайте будемо розвивати. 16 команд, давайте і будемо дивитись ігри на кубок до забиту. От краще пенальті пробили перед матчем і розійшлися. Падіння штрафного майданчика – це пенальті ще й ворота Арсеналу. Фол проти Імірекова, жовта картка Оріховському. Дивимось повтор. Чесно кажучи, такі пенальті, своєрідний пенальті призначає Олександр Дардо. Дуже цікаво зараз експертів програми Тур Онлайн послухати після матчу. Олексій Бєлік, Олександр Головко оцінять цей епізод краще. Ми констатуємо пенальті. Артем Фаворов б'є 11-метровий, і це 2-0 на користь Десни, вкомпенсований арбітром час. Брати Фаворова приносять перемогу Десні в матчі проти Арсенала, перемогу із рахунком 2-0. Чи заслужив Арсенал на більше в цьому матчі? Чи заслужив Арсенал своєю грою на нічийний результат? Після того, як пропустила команда на 40-й секунді, я думаю, питання очевидне. Відповідь на питання очевидна, точніше. Бездоганно забиває пенальті Артем Фаворов. Воротар Роман Підківка падає вправо від себе кут. Фаворов спрямовує м'яч протилежний. Дубінчак. Оріховський. Передача з лівого флангу, вибивають м'яч футболісти Десни. Не знаю, там Гіченко і Міреков спітніли сьогодні. Денис Фаворов, Артем Фаворов. Грає на правий фланг, Картушов. Витискають його суперники, Картушов іде передачу назад і помиляється з цим пасом Ігор Картушов. Так само помиляється з пасом Кадімян. Спокійно перехоплює його передачу Імірека. Осман. Кадімян. Цього разу Огіря надійно грає у відборі. Свисток дає арбітр. Це буде ще одна заміна у Десни, наскільки я розумію. Сергій Старенький виходить на поле на останні хвилини цього матчу і міняє Олександра Волкова. Непомітним був сьогодні у грі Олександр. Хоча, знову ж таки, у цій грі дуже важко когось виділити з футболістів групи атаки однієї іншої команди. Пішла остання хвилина, компенсовано арбітром часу. Домбровський вкинув м'яч за бокової лінії. Осман проходить правим флангом. Осман, Синкін м'ячем влучає у нього і удар від воріт буде виконувати Ігор Литовка. Десна летальна, так? Абсолютно. По результату відіграли, на 40-й секунді відкрили рахунок. Взагалі супернику нічого не дозволило створити біля власних воріт. Один удар з дистанції, по-моєму, від Кадімяна, вже навіть не пригадую від кого, за меж штрафного майданчика, коли так довелось трішки похвилюватись литовці, але голкіпер без проблем той м'яч дістав. Все, більше нічого у грі в Арсенала в атаці не було. Так от Десна надійно відіграла в обороні і
забила другий м'яч, компенсований арбітром час, використавши помилку. Ну, давайте поки так, помилку Оріховського, який схвалив проти Імірекова, принаймні на думку Олександра Дерда. 2-0. Денис Фаворов на 40-й секунді, Артем Фаворов на першій компенсованій хвилині. До основного часу забивали м'ячі ворота Арсеналу. В цьому матчі Десна без проблем обіграє аутсайдера чемпіонату із рахунком 2-0. Ну і тут ще нещасний випадок. Так, Гіченко і Ковпак головами зіштовхнулись. Після чого через секунду пролунав фінальний свисток Олександра Дерда. 2-0 перемога Десни, і перемога ця підіймає Чернігівців на п'яту сходинку турнірної таблиці. Арсенал після цього туру уже на 7 очок поступається одеському Чорноморцю. Ми ж закінчимо на цьому нашу трансляцію. Друзі, передаю слово нашим експертам. Програма «Тур онлайн» зараз до вашої уваги.